куда ты там, Юрчик? Короче, мы сейчас с Юрчиком хочем, я побачив таку штуку, приготовити хлібину. В хлібині вирізаєш м'якиш і туди, короче, всього скидуєш. Там і кубаса, все, що є вдома. Зараз будемо готовити. Готовий, Юрчик? Угу. Що ти будеш робити зараз? Ти поріж, мабуть, що? Хліб. Ні. Ні, кубасу. Кубасу. Давай. Артур, а ну тікай від машинки. Артур вже біля машинки. Короче, начнем. Юрчик, ріж кубасу. На, Артусь. Я дивився, знаєш, що треба? Типа, коли ріжеш, щоб ухватати якусь ручку, то треба завжди підставити палець. У нас сиру немає, а забадяжем сулугун. Як ти назвав? Сулугун. Сулугун? Так. Сулугун. Його теж отак, як він є. Типа. Тоже це не косичка? Отак його будеш різати. Так. Це не косичка? Короче, що ми беремо далі? Вирізали такого. Нішу таку. І сюди ми гетьмо майонезу. Чи кетчупа. Майонез. Юр. А. Що давай остальне будемо зацейкувати? Брудка скидка. А, і по краям, типу так? Ну так, щоб воно змістилося. Що? Кетчуп є. А? Ти включив її? Да, Артур ходить, так. Да. Да, він там закрився? Кидаємо, дивись. Давай трохи кидаємо. Ковбаси, хватай, хватай. Да. Ще гетьом гірчиці. Ти що закриваєш, а? Ти що закриваєш? А ну, подивись за ним, бо це жук малий опасно, що він. Артур! Що ти там робиш? Що? Бувай, бувай, бувай! Короче, зараз треба буде прочитати, скільки, наскільки його в духовку, бо я не пам'ятаю. Давай. Ну ти. Що таке? Впихаєш туди. Може, я вийшу там. Що за гадки? Вредно, вредно, майонез, бля. Зараз це все розмастим. От що в нас робить Артур. Іди сюди. Іди сюди. Ку-ку. Ку-ку. Закриває двері і держить туди. А ну йди сюди. А ну йди сюди, кажу. Іди сюди. Іди сюди. Давай, пішли. Зараз ми це забатяжили. Все. Як наче вийде. Мені кажуть, красиво. Красиво то. Ну, мабуть, все добре. Тепер макушку. От дивіться. Таку макушку. І вона накрилася. Хопа. А, я думав яйце ще туди. Та ладно. І виходить отака штука. Отакий хлібчик. А там нафарширований всякого. Да. Зараз тоді на саму духовку. Зараз ми з цим малим жуком понесемо у духовку. Духовку хлібець понесемо, так? Да? Привіт. Привіт. А що ти вже їв? А, вафельку їв, замазався. Ладно, подивись. Юний блогер. Що коли в магазині під боком вискочив, купив, то взяв, купив фольгу. Так, що замотаємо цей хлібець у фольгу. Юрчик, іди сюди. Дивіться, що вийшло. Так.
Такий конверт робимо. Прикольно дивись. Та я, короче, поняв, побачив десь у рибу всю. Все, замотали таку хлібеньку. Зараз несемо його в духовку. Нафарширований, несемо в духовку. Приніс я хлібець наш сюди пектись. Артур, не закривай. А там Таніне щось. Таніне. А що ти, Тань, печеш? Крильця. Крильця. А мені те деко треба буде. Ладно, давай ждемо. Так. У Юри тут його творіння. Найшло вдохновення на творіння. Да, Юр? Мені почалось варення. Варення, вдохновення? Так. Можна так, брати фольгу? Подожди. Опа. Може, треба було його без фольги? Я ж не знаю, це ж ти, це кулінар. А? Не знаю. Ні, типа, щоб засохла шкуринка чи ні. Але такий, диви. Мягенький такий, да? Знімай, ну, вірно. Юрчик, що у тебе з руками? А, це маркером. А. В ніндзя. А где Артур так затих? Там не инструменты твои разбирают? Может быть. Еще там середине, середине, середине у нас. Вы всего туда набросали? Саша Болотик. Саша бачила и не бачила. Ха-ха. Ого, дивите. Дивите. Знаешь, еда холостяка. Все, давай будем есть. Да. Что ты мне снимаешь? Все, покромсал я. Юрчик, уже все? Тань, пішла їсти. Фу, їв я сльозами на очах. І рішиці не пожалів. Це капіт. Пекуче. Ну, вкусне. Да? На тобі як моя піща. Ні, мені приємно, що ти щось оце таке хоч придумав. Кстати, треба перевірити ці крилишки, може їх поставити даже. Ну, короче, а, ні, та ну інтересна така собі, так сказать, піца, да, в этом. У хлібові. У хлібові. Ну, горчиці треба поменше. Да, нафігарить. Я вже взагалі горчиці не їм. Юрчик з цієї води п'є. Сидор спасав. Все, короче, все. Короче, не, в следующий раз не буде, не надо холить. Все, давай. Кого не надо? Мене, давай.